Слава Україні! У цьому відео, на прикладі одного села на Закарпатті, ви побачите, як люди допомагають нашим воїнам спорядженням, їжею, зокрема м'ясними стравами зі свинини, пасками тощо. Поширюйте це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Можливо, хтось з них захоче приєднатися до допомоги фінансово чи матеріально. В недалекому минулому пані Марія працювала вчителем української мови та літератури. Робота з дітьми – це сама мирна професія. Але під час російського вторгнення на Україну Марія Савівна Некірка стала допомагати українським захисникам. Я думаю, що всі знають у В'ясінях, я працювала в школі 30 років. Далі із 99-го року в мене працює туристична фірма «Нимс Тур» була, зараз називається «Діадема Тур». І це, по суті, офіс туристичної фірми, який я віддала під штаб волонтерської групи. Щодо мене особисто, ну, я знаю, я 3 роки посилала хлопцям на фронт посилки щомісяця. І вже більш-менш знаю, в чому є потреба хлопців на фронті. Тому і коли почалася війна, ми почали про це думати. Що прибули труси. Наближаються великодні свята. До штабу, яким керує Марія Савівна, почали звозити амуніції, домашні смаколики, печиво тощо. Ми так почали. До нас приєдналися ясінські люди, до нас приєдналися Лозіщина, Свидовець, Чорнотиса приєдналася. І ми зараз гуртом забезпечуємо наших солдатів тим необхідним, що ми можемо. Ще одні. Домашня ковбаска, зроблена власноруч, ніколи не може зрівнятися з магазинною. Адже для неї вибираються найнатуральніші продукти. Все ретельно проробляється, вкладається багато часу та праці. Цю ковбаску передали від сусіднього села Чорнотиса, більше 100 метрів смачного копченого смаколика. Також декілька метрів зробили магазин м'ясо, майже безкоштовно. Все для миру, все для перемоги. З таким натхненням команда Марії Савівної щоденно збирають, упаковують та відправляють в гарячі точки харчі, одяг, амуніції та багато іншого найнеобхіднішого. Ми відправляємо на передову нашим хлопцям із 128-ї бригади, і ще маємо 2 бригади. Сьогодні ми підготували і готуємо посилки для воїнів на передову і у штаби, і нашим, так би мовити, сюрпризом будуть те, що наші солдати отримають пасочки, отримують ковбаски, тобто, щоб згадали, як це робиться вдома. Так, ану, Леночка, тоді давай. Рахуй коробки. Тушонок 30, генератор. Генератор той, що ми купили. Генератор, лампа і балони. Буде 2 лампи і 3 упаковки балонів. Кавелі кілової 3, чай, ножик, макарони, тушонка знову, балаклави, майки, труси, 100 носки, 100 рація. Одна аптечка НАТО, паска і під'їдуть плитоноски. Ми замовляємо плитоноски, замовляємо розвантажки, те, що потрібно на фронт. Рації. Сьогодні рації. Ану, відкрий, будь ласка, Савіна, навіть плиточку таку навіть маленьку. Навіть ось такі маленькі плиточки ми закупили, відсилаємо на фронт хлопцям, щоб вони могли собі десь в окопах загріти, їсти щось чи підігріти. От, ось такі от плиточки. Ну, і до них газові балончики, кажу, біноклі. Дуже багато допомагають наші земляки з-за кордону. Один бінокль дуже гарний, військовий, нам подарував Саша Дорогань. Потім Віталій Спасюк приносить, мама з Німеччини передає. Тобто стараємося як можемо. Ну, звісно, без допомоги наших людей, без їхньої фінансової допомоги ми б не змогли зробити вже досить багато. Тому, звісно, маємо надію, що люди і надалі зможуть допомагати. Бо дякувати Богу, ми їм допомагаємо. У нас тут тихо. Добрий день. Як у вас справи?
Та ось закупили білизну. Справи бойові, так розумію, так? В нашій ситуації тільки так. Я думаю, що козаки порадуються наші. Так, ось повністю. Так, я маленький свій вклад в справу. Дякуємо, дякуємо. Зараз занесу ще. Це німецькі берці. Це німецькі берці, які передає нам пані Люба із Німеччини для наших солдатів, мати Віталіка. Це найсучасніші армійські берці німецького виробництва. Завдяки вдосконаленим технологіям вони володіють кращим захистом від води. Шкіра оброблена за технологією гідростоп. Шви проклеєні значно краще, а виробники заявляють стійкість до води протягом 24 годин. Такі черевики коштують від 100 до 150 доларів. В принципі, вибирали ціну якість, і ми так розуміємо, що не прогадали. Хлопці були задовільні. Це так. Є дитяче харчування для Рожнятівського дитячого будинку, там завезли 60. Так, все сухі харчі, пюрешечки, також знову сухі, розбавляти, то же саме до двох рочків. Так. Ну, в принципі, що могли там. Ще є додаткове харчування для хлопців на передовій. Я ще посортую і підвезу або сьогодні, ще, якщо встигну, а якщо ні, то завтра вже було час довезу. Добре? Дякую. На рахуночок бінокля ще можу один бінокль вділити вам. Ну, бо там приїхали три, а два вже замовили, і ще один, він, в принципі, там є, має можливість в сумерках, в при низькій освітленості, має можливість бачити все ж таки там на тих півкілометра, кілометри має можливість бачити. Так. Тобто і не віддаючи позицію, бо тому що не підсвічує інфрачервоним і тому подібне. Ого, так що, супер, Віталій, все, все буде Україна. Так. Ми кинули клич на продукти, коли ми відсилали бусиками. Ну, люди дуже носили. Люди носили конкретно риса, макарони, цукру. Тут не можна, не можна було стати, там коробки були. А, то ти кинеш потім фотографії. Так, то, що сказати, люди, що люди не допомагають, то би був гріх із нашої сторони. Хто як може? Так. Ми розуміємо, що... Янка, що допакуємо? Не можу ніякого з вами розпочатися. Рація! З навушничками, дуже гарна комплектація, вільні руки. Дякую. Ну, знімай. Це з нашої перемоги. Дай Боже. Ця рація 270 євро коштує. А скільки така рація може коштувати? Дивіться, ми зараз замовили ще 10 штук. Це пішло оптом з Амазона, всесвітньо відомий сайт, так? Вийшло 200 євро 10 комплектів таких виходить. А так 270 євро. Так, десь порядка 270, навіть 290 виходить, тому що виходить, євро, коли заказували поштучно, виходило навіть 32-35, як коли. Тобто десь так. Але оптом зробили скидочку на 200 євро 10 комплектів. Тобто ще теж вділимо, ще щось до загальної перемоги над окупантами. Щоб підняти бойовий дух українським військовим, дітлахи малюють для них свої малюнки, пишуть щирі та зворушливі слова про те, що ми всі віримо у перемогу, хвилюємося і вболіваємо, та щоб вони могли повернутися скоріше додому цілими і неушкодженими. Наші захисники дуже цінять такі роботи. Саме дитячі малюнки стають розрадою у важкі хвилини для наших бійців. Тож, нехай ці сонячні картини стануть надійними оберегами для усіх воїнів, які у непростий час захищають нашу країну від російського окупанта. Ось тут малюночки. Це ми боремо на коробки. Ми це все приклеюємо до коробок і відсилаємо воїнам. Звісно, ця теплота для них дуже важлива. Я перепрошую, я трошки емоційно говорю, бо інакше не можу стримати сліз. Інакше не що. Ти купила, молодець. Добре. А має 12, 13, 14. Значить, я виправляю тоді, дивись, то походу ще. 14. Є.
Жінки старанно упаковують усе привезене в ящики, які будуть відправляти на передову. Зверху на коробки кладуть малюнки, які намалювали діти. Село Чорнотиса. Улички. Я перезвоню. Пізніше. Якщо маєш зовсім, бо раз в паски... Поки жінки усе упаковують, пані Марія розповідає, скільки людей працює у штабі. Членами нашої волонтерської групи є 20 осіб. Одна людина по Харківській області працює, є у нас з Умані двоє людей, і вчора попросилися до нас волонтери Івано-Франківська. Ми сьогодні мали вирішити це питання, але, на жаль, немає зв'язку і, напевно, коли з'явиться зв'язок. А зараз ми відправляємось у сусіднє село Лазещина. Там вчителі зібрали кошти та замовили 100 пасок та багато інших продуктів для військових. Носки. Подано, де то у нас красиво було. Отакого. Це найцінніше, що може бути. Оди. Це класти їм у це все. Це як будете пакувати, по одному тут і по 5 є штук, по одному ви витягаєте по одному, по 2. Так, аби ви то-то. Усі малюночки, листи тут є. Це обов'язково. Обов'язково. Це все тематика Великодня, мир в Україні. Ну. Дуже добре, дякую. О, це все діточки наші робили. Це саме основне. Це саме головне. Так. Попробую я зараз. Так. Воно добре. Ось так. Поки ми їхали за продуктами, жінки нарізали ковбасу та завернули її у харчову плівку. Кожна паска складається в ящик, який поступово заповнюється, а наверх кладеться ароматна ковбаска. Навіть у плівці запах від неї був такий, що словами не передати. І обов'язково в кожну коробку кладуть малюнки школярів з теплими словами підтримки. Малювали. Цікаво, який це клас. От, ану, чекай. Так. Леночка, але давай. А я одиницю вже поставила. Давай, одиницю, хорошо. Значить, давай, одиницю. На штаб. Так, так, далі. Так. А тут туди піде більше. Йо. Я тобі подаю, Ленка. Добре, а я складаю. Так, отаку. Отаку. Такі гарні пасочки. 8, 9. Так. 9. Отак волєм. Межиться. Тако, сюди. Любий піде, там нема більше. Якщо не буде інакшого, то піде і той. Все, можна забирати. Так. 18. Якщо ви також хочете приєднатися до допомоги, картка буде в закріпленому коментарі та в описі під цим відео. Хто буде дивитися, хто не буде дивитися, щоб знали, ми кожну копійку реєструємо.
кожну копійку, що ми видаємо, купляємо щось, теж реєструємо. У нас є зошит прошитий, пронумерований, з печатками, штампами. І будь-яка людина, яка захоче знати конкретний фінансовий звіт, може прийти, подивитися, де ми гроші витрачаємо і що ми купляємо. «35 таких жилетів купили волонтери для військовослужбовців. У ньому є багато спеціальних кишень та кріплень. Вони призначені для комфортного носіння зброї, патронів, гранат, аптечок тощо. Хлопчики, так, наші герої, наші захисники дорогі. Нехай вас все захищає. Зараз пишемо скільки. Значить, які очки, я тебе можу поговорити. Ой, мабуть, вже треба економити. Ну, так. Берці. Ні, берці ні. Берці. Ну, все. Это... Та вже з генераторами... У цей нелегкий час волонтери приклали всіх зусиль для того, щоб наші захисники хоч трішки відчули атмосферу великоднього свята. Всі коробки, які сьогодні були запаковані, повезуть завтра зранку. Хлопцям відіслали паски, підготували, дуже задоволені. Хлопчики, на здоров'я їжте, правда, дівчатка? Так. І вертайтеся кожний по домам, дід робити. Продовження роду. Ну, найперше, що хочу сказати, щоб наші воїни були здорові, бо вони наша надія. Виганяють ворога з нашої землі. Ми їм віримо. Ми віримо в перемогу нашої армії. Ми віримо в те, що ворог піде з нашої землі. І вони повернуться до нас додому. Кожен до свого дому. І наша Україна буде процвітати. Бо країна наша дуже гарна. Все. Щасти вам. Перемога. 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 Так, так. Перемога наша. Все буде Україна.